Сімейний відпочинок з дітьми, куди поїхати, як організувати дозвілля, щоб воно виявилось не просто корисним для здоров'я дитини, а ще й цікавим та необтяжливим. цього літа. Бізнес-релакс готель Гудзон взявся вирішити всі ключові питання сімейного відпочинку в рамках проекту Кіц Клаб. Якихось 24 кілометри відділяють Дніпропетровськ від мальовничого куточка на березі Самари. Бізнес-релакс готель Гудзон від міського галасу сховався в обіймах соснового бору поблизу селища Піщанка Новомосковського району. Новий проект для дітей Кіц Клаб стартував цьогоріч. Ранок тут розпочинається о 10-й годині. З футболу заняття проводить фахівець футбольної академії Дніпропетровського Дніпра. Паси Посидовать біть падйомом цим та іншим примудростям. Маленькі футболісти навчаються невтомно та з величезним задоволенням. Я вже тут два месяца. Здесь мне нравится знакомиться с новыми ребятами, играть с ними в игры. До кітсклабу у Гудзоні залучаються професійні педагоги, що гармонійно розвивають особистість дитини під час відпочинку. Заняття розраховані на дітей різних вікових груп. Перше заняття з англійської для малюків до п'яти років. Воно проходить на свіжому повітрі в ігровій формі. Окремий педагог працює зі старшою групою. Дітям весело, батьки задоволені. Нам все дуже нравиться. Мені подобається, що подход тобто на англійському і поють пісні. і діти не сидять на одному місці, вони двигаються і... Это их это завлекает и развлекает, и учения проходят одновременно. Hello. How are you? Після англійської гайда на ізостудію. не кожен день вдома дозволяють розмальовувати акварелями власний одяг. А тут, будь ласка, просто на футболці можна зобразити портрет, пейзаж чи натюрморт. Творчі здібності маленьких відпочивальників тут розкриваються у повній мірі. Ну і який же відпочинок без купання? Пляжні ігри проводяться в обідню пору, коли вода і повітря як слід прогрілися. Досвідчені і привітні аніматори не дають малечі нудьгувати, завжди вигадують щось новеньке. Ми заінтересовані в тому, що дітям було інтересна здійсні і щоб наші руководителі одягли занять заняті вілів етас любов'ю, тому що це найголовніше в роботі з дітьми. Друга половина дня насичена як для дітей, так і для батьків. В рамках творчої майстерні Kids Club сімейним підрядом разом з мамами дітлахи власноруч виготовляють оригінальні костюми, які будуть демонструвати на вечірньому модному показі Kids Style. Щоб стати членом дитячого клубу у Гудзоні, досить заповнити анкету на ресепшн готелю або заздалегідь на території ТРЦ Мост Сіті у Дніпропетровську. І вперед у казковий світ літніх розваг. Наш день серед кіт-клаберів вінчало феєричне дефіле та прогулянка зірковою алеєю, яка повела дітлахів прямісінько до зручних ліжечок. Дитячий клуб у Гудзоні працюватиме до 1 вересня, після чого відкриє свої двері вже наступного літа.